Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні головною темою в нашій країні стала британська тема. Рішення Бориса Джонсона залишити посаду голови партії і прем'єр-міністра. В день я говорив з ним, подякував за підтримку, яку ми отримали від першого дня російського терору. Передусім це зброя, комплекси протиповітряної оборони, стінгери, круті протитанкові системи «НЛАВ», а ще артилерія, боєприпаси, броньовані машини і багато-багато всього іншого. Вагома політична підтримка, сильні санкції проти Росії, фінансова допомога нашій державі лише на потреби безпеки і оборони виділено більше 2 мільярдів фунтів від 24 лютого. Роль Британії дійсно глобальна у захисті свободи. І хоча це відображення позиції британського суспільства, все ж таки лідерство і харизма очільника держави завжди мають особливе значення. І тим більше у такий час повномасштабної антиєвропейської війни Росії, яка розпочала наступ на Європу саме з нашої держави. Тож не дивно, що українці відчувають особисту вдячність Борису. Але все ж не забуваємо, що відносини між нами будуємо між державами. Підтримка Великої Британії і України не має змінитись, щоб не відбувалося у лондонських владних колах. І Борис, і всі наші друзі в Сполученому Королівстві запевнили мене в цьому. Зустрівся сьогодні в Києві з представниками Конгресу США, сенаторами Лінсі Гремом і Річардом Блюменталем. Вони представляють обидві партії, республіканську і демократичну. І обидва дуже принципово підтримують Україну. Саме вони стали авторами резолюції, яка закликає Державний департамент визнати Росію державою-спонсором тероризму. Подякував їм за цю активність і сподіваюся, що вона буде доведена до результату. Поінформував сенаторів про ситуацію на передовій, про те, до чого готуються окупанти, зокрема, йшлося про Донбас, про південь нашої країни, про Харківську область. Сьогодні російська армія знову вдарила по Краматорську і знову ракетами били окупанти і по Харкову, і по містам Донбасу. По кожному з напрямків наші партнери мають точну інформацію щодо наших оборонних потреб. Це стосується протиповітряної оборони, сучасної реактивної артилерії. Чим більшою буде оборонна допомога Україні зараз, тим швидше війна закінчиться нашою перемогою. І тим меншими будуть збитки усіх країн світу, збитки Сполучених Штатів від російського тиску на демократичні суспільства. Завтра продовжу серію звернень до європейських парламентів на черзі Словенія. Завтра ж буде багато внутрішньоукраїнських новин, попереду дуже змістовний день. По завершенню конференції в Лугано, яка була присвячена відбудові України, урядовці вже мають домовленості на невідкладну допомогу нашій державі обсягом більше 2 мільярдів доларів. Ці кошти будуть спрямовані на посилення бюджету, підготовку до зими. До речі, вагомою підтримкою і зараз, і протягом опалювального сезону є експорт української електрики в країни Євросоюзу, який вже розпочався. Ціна на електрику на європейському ринку вища, ніж в Україні. І це дозволить енергокомпаніям використовувати зароблені кошти для забезпечення українських споживачів, причому при незмінних тарифах. Також урядовці активно працюють над логістикою аграрного експорту, заслухав сьогодні з цього приводу міністра інфраструктури і міністра аграрної політики. Зробимо все, щоб зберегти доступ до світового ринку попри російську блокаду наших портів. І, звичайно, хочу сьогодні подякувати за завершальний етап боротьби за зміни. Там встановлений наш національний прапор. 2 місяці тривала ця операція. Розвідка, сили спеціальних операцій, альфівці, СБУ, прикордонники, артилеристи, військово-морські сили, повітряні сили. І хай тепер кожен російський капітан, чи то корабля, чи то літака, бачить український прапор на Зміїному і знає, що нашу державу не зламати. Дякую всім, хто захищає Україну. Слава Україні!